В сквері з'явились гойдалка, балансир, гірка, пісочниця, рукохід, карусель та лавки. Ми група активістів. Нас усього було 11, залишилось 7 осіб. Ми своїми силами, рідних, близьких, друзів, ми зібрали понад 60 тисяч гривень і придбали усе, що ви побачите на майданчику. Це все для цього району. Це не політики, не адміністрації. Ну як, група активістів. Просто ми хочемо зробити щось гарне для міста і показати, що кожен при бажанні і за допомогою, при підтримці друзів, рідних, близьких, можна зібрати щось велике. Відкриття вважається завершеним. Ну, звісно, була необхідна. Це така справа дуже добра для дітей. І взагалі молодці всі, що таке зробили. У нас діти ростуть і ніхто. В нас діти зростають, їм нема де гратися. А так хоч якимось засобами такі маленькі майданчики, хоч є де з дитиною провести час. Ну, якщо по 10-бальній шкалі, то на всі 10, тому що в цьому місті парк у нас і подалі від дороги. Плюс, тому що в цьому місті тут як парк у нас і подальше від дороги. Під час відкриття були і конкурси. Мені подобається ця площадка. Мені подобається цей майданчик, тому що тут є гірки, каруселі красиві, і тут мені дуже подобається. І тут мені дуже подобається. Веселі конкурси. Веселі конкурси, класний майданчик, дуже зручно, матеріали якісні. Ну я сів дуже зручно було, не якийсь там пластик, а гарна деревина, залізо. Ольга Нагайченко говорить, що це не останній проєкт. Триває збір коштів на ще один майданчик, але де саме його встановлять, поки не розголошують. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.